Голова Миколаївської облдержадміністрації розповів про пріоритети своєї діяльності. У 79-й бригаді провели День відкритих дверей. Вітаю, в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Ремонт доріг, безпека в області та боротьба з корупцією. Новопризначений голова Миколаївської обласної адміністрації Олександр Стаднік розповів про пріоритети своєї роботи. Команду, з якою голова планує працювати, поки що не називає. Про це йшлося під час брифінгу. Перше завдання для нас – це зробити місто безпечнішим, припинити рейдерство, припинити грабежі, припинити продаж і розповсюдження наркотиків, очистити спільно зі Службою безпеки і поліцією всі ті кримінальні клани, які завжди були. Переді мною стоїть завдання безпеки – сконсолідувати суспільство, налагодити роботу облдержадміністрації, щоб працював один єдиний механізм, щоб почали працювати проєкти не на словах, а на ділі. Щоб люди, які соціально незахищені, відчули зміни і відкритість представника президента в області, щоб не треба було за ним бігати, писати листи і чекати довго відповіді. Обласний військовий комісаріат та Миколаївський обласний центр зайнятості на базі 79-ї окремої десантно-штурмової бригади провели спільний захід «День відкритих дверей». Гостям військової частини розповідали про переваги служби за контрактом. 19-річний Ян Похваленний приїхав до Миколаєва з Вінниччини. Про те, що в 79-й десантно-штурмовій бригаді сьогодні відбудеться «День відкритих дверей», дізнався від знайомих. Після екскурсії частиною огляду озброєння бригади заповнює картку психологічного вивчення військовослужбовця. Хлопець має відповісти на майже 500 питань. Ян Похваленний на строковій службі не перебував, хоче одразу підписати контракт. Багато хто відговарював, але я думаю, що краще тримати свою голову на плечах, а не слухати когось другого, правильно? Тому що не кожен піде в армію. В армію треба знайти в собі якусь силу, якусь... зробити якийсь такий відважний шаг, щоб сюди піти. Такі тести заповнює кожен, хто має бажання служити в десантно-штурмовій бригаді. Відповіді в ньому розкривають психологічний портрет потенційного військовослужбовця. Його можливість приймати рішення у стресових ситуаціях, говорить психологиня Наталя Гаменко. Виявити адаптивність повністю і нервову психіку, як говориться, стійкості людини до військової служби, скажімо так. Може вона служити в колективі, знаходитись, також хоче вона бути на військовій службі. Це все ми бачимо по тестам. Також агресія, підлягає, не підлягає. Повністю все це ми бачимо. На даний момент отримало у нас вже тести, щоб так уже чесно сказати, 142 людинки, якщо я не знаю, плюс-мінус. День відкритих дверей в цій військовій частині у вересні відбувається вдруге. Вперше за участі Миколаївського обласного військового комісаріату, обласного центру зайнятості та гостей з інших регіонів України. Мені подзвонили місцеві, скажімо так, волонтерські організації та воєнкомати, запитали, можна приїхати до вас. Я кажу, а чому би ні? Ми робимо День відкритих дверей для всіх, хто в Україні захоче до нас приїхати в цей день. Це День відкритих дверей, коли вони можуть приїхати в будь-який час, і ми їх проведемо. Особисто взяли в руки, попробували зброю, подивилися, яка в нас є техніка, поспілкувалися з особовим складом. Це наше завдання, щоб вони зрозуміли, що в нас є армія, в нас є десантники, і якщо хтось забажає, ми будемо раді їх бачити. На момент зйомок до кадрової служби бригади направили кількох людей. Зацікавленість у тих, хто взяв участь у Дні відкритих дверей, є. В першу чергу через соціальні гарантії та грошове забезпечення, говорить представниця обласного військкомату Олена Гнатів. Є кандидати, які цікавляться службою за контрактом. На даний момент же в відділі кадрів, аби підписати контракт, 4 людини. Тобто люди цікавляться. Шукачів роботи до десантно-штурмової бригади запросили і представники центру зайнятості. Статистика свідчить, говорить директор служби Дмитро Боронко, що за півроку до Збройних сил України працевлаштовано в середньому по 4 людини з кожного району області, а їх 19. Сьогодні Миколаївська область має найвищий показник в цілому по Україні серед шукачів роботи, які цікавляться і які йдуть служити саме на контрактну службу. Ярослав Калашник кількість людей в бригаді не називає. Це таємниця. Але говорить, що кадрова проблема гостро не стоїть. Обласний військовий комісаріат подібні акції проводитиме і в інших військових частинах гарнізону. Марія Савицька, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.
На цьому випуск завершено. Далі дивіться продовження ранкової програми «Новий день». Ми ж з вами зустрінемось о 8:30.